Сьогодні два питання на брифінгу. Це питання про реалізацію чергового етапу реформування медичної галузі Івано-Франківської громади, а також про проведення роботи літніх шкіл у закладах освіти міста з червня по серпень 2024 рік. Тому прошу, Олександр Левицький. Доброго здоров'я, шановний пане голово, шановні пані і панове. В Україні триває, в тому числі, супереч війні, воєнному стану, агресії, окупації Російською Федерацією частини території України, триває низка реформ, в тому числі і медична реформа. І 28 лютого 2023 року урядом була видана чергова постанова уряду, направлена на реалізацію заходів з впровадження медичної реформи. Тепер ця постанова стосувалася і на цьому етапі відбувається формування спроможної мережі закладів надання медичної допомоги. І відбувся фактичний так званий поділ медичного простору усієї держави на спроможну мережу, кластерну мережу так звану. Заклади, які є кластерного типу, вони мають право і можливість надавати той спектр медичної допомоги, який є наймасовішим, найзатребуванішим, найпоширенішим. Бо далі йдуть високоспеціалізовані заклади, надкластерні і так далі. Тому в місті Івано-Франківську була проведена велика робота. Тут без субординації, без якогось там підлабузництва варто зауважити, що це були реально великі зусилля міського голови особисто, співпраці з міністром охорони здоров'я України. Наше управління охорони здоров'я змогло подати і аргументувати всю потребу міської громади про те, аби на території міської громади два заклади були визнані як заклади кластерного типу, які можуть надавати максимально широкий спектр медичної допомоги. І таким чином було прийнято рішення на виконання цієї постанови, це не була якась там волюнтаристська самостійна місцева ініціатива, про утворення двох кластерних закладів на території міської громади. Це центральна міська лікарня і міська клінічна лікарня номер 1. Згідно вимог Національної служби здоров'я України, обсяг і види надання медичної допомоги, які мають бути забезпечені у кластерному закладі, у закладі кластерного типу, передбачали потребу здійснити реорганізацію наявних у нас закладів охорони здоров'я з об'єднанням їх у один заклад. Це було зроблено рішенням міської ради від 31 липня 2023 року, і з того часу тривали ці всі трансформаційні реорганізаційні процеси, які практично на фінішному етапі зараз. Відбулося 8 травня, зареєстровано кластерний заклад, і вже відбулося припинення попередніх закладів. З 8 травня вже подані документи до Національної служби здоров'я України на об'єднання 12 пакетів надання медичних послуг, які були погоджені Національною службою здоров'я України. Це величезна робота, це коротка, можливо, інформація. Це робота міського голови, міської ради, виконавчого комітету, управління охорони здоров'я, комісії з припинення в ході реорганізації і приєднання до нового закладу всіх 4 закладів. Це міська стоматологічна поліклініка, це міська клінічна лікарня номер 1, це міський клінічний перинатальний центр і це міська дитяча лікарня клінічна. Вся ця робота проведена, це робота юристів, це робота виконавчого комітету, це робота реєстраційних служб всіх. Я вдячний всім за цю роботу. Ми все одно розуміємо скепсис, навіть часто міський голова на нарадах висловлює занепокоєння, чи будемо ми дієми, чи будемо ми спроможними, чи належним чином ми зможемо надавати допомогу. Звичайно, зміна назви, зміна там якоїсь підпорядкованості чи структури не змінює стану палат, стану забезпечення, взаємодії комунікації з Національною службою здоров'я України. Змін, які Національна служба здоров'я України ставить як вимоги для забезпечення якості надання медичних послуг. Наявність чи відсутність персоналу, ви бачите, лікарі – це також люди, які часто, в тому числі, підлягають мобілізації, це лікарі – це часто люди, які
ну, можуть мати життєві обставини різні, і ми зараз дуже тяжко шукаємо фахівців на окремі спеціальності, де нам бракує, бо фахівців завжди бракує в часі таких потрясінь і важких подій. Тому ця робота буде тривати, ця робота буде зараз уже вийде на новий рівень, принаймні організований і, ну, що скажемо, під єдиним керівництвом, під єдиним управлінням. 20 пакетів надання медичної допомоги, так як і в центральної міської клінічної лікарні зараз буде можливість укласти і надавати медичну допомогу в міської клінічної лікарні номер 1. І, ну, з огляду на те, як зараз вони працюють, більше про це зможе сказати Тереза Борисівна Стефанків. Я не хотів би відбирати у неї право представити роботу колективів, які вона очолює зараз. Вона більше скаже, я лише можу сказати одне. Понад 100 військовослужбовців постійно у цьому закладі, в міській клінічній лікарні номер 1, бо це структурний підрозділ клінічна лікарня, звичайно, військовослужбовці не лікуються в дитячій лікарні, так? Понад 100 військовослужбовців, це є середня кількість військовослужбовців, більшість з них це є військовослужбовці з зони бойових дій, це не просто хтось тут військовий десь захворів, які проходять лікування, реабілітацію. Ми вдячні виконавчому комітету, міському голові за ту підтримку, яку надана була фінансову, в тому числі закладу для надання послуг з реабілітації. Міський голова в ході свого візиту і звіту перед колективом, ви знаєте, міський голова звітує у всіх колективах, в тому числі медичних, ми цінуємо те, що окремо з нашими медиками відбуваються такі зустрічі і спілкування. Була нам дана, ну, така обіцянка і запевнена. Голова відвідав відділення і ті приміщення, і підрозділи, які надають реабілітаційну допомогу. Ми отримали цю допомогу і зараз ми працюємо над цим. Ясне діло, що з проблемних питань, які я би хотів сам підняти і просити, а не стільки Терезу Борисівну на це націлити, є питання зараз такої міжкомунікаційної паузи, так? Національна служба здоров'я України погодила об'єднання пакетів і укладення договорів про надання медичної допомоги від тих закладів, які приєднані, до об'єднаного нового закладу. Але пауза у фінансуванні може потребувати додаткової міської підтримки. Інформацію про це ми надали, фонд оплати праці щомісячний ми показали. Я впевнений, що чесна, відповідальна робота медиків, вона від календаря і від НСЗУ підписала, не підписала, вона не залежить, вона буде забезпечена. Всі процеси і процедури ми виконали вчасно, своєчасно. У нас не існує будь-якої якоїсь там загрози, що ми щось там протермінували чи невчасно подали. Ми вдячні Національній службі здоров'я України, що вони погодили наші подані заявки, а не відхилили їх, бо в багатьох закладах так є. Але всі, хто проходили ці процеси, реорганізацію, заклади обласного рівня раніше і так далі, я думаю, тут є медіа, вони бачили там і невиплати заробітної плати інфекційній лікарні, і все інше, і все інше. Тому я також про це кажу, що в нас може бути потреба додаткової фінансової підтримки на об'єднаний заклад, бо це пройшли всі. Ну, мені здається, що це навіть не питання там якоїсь затягування чи відсутності ресурсів Національної служби здоров'я України. Це процедурні зволікання, які, ну, вимушено технічно виникають. І воно так є, і так буде. Поки що заклад справляється з своїми завданнями і своїми викликами, які є. А підтримка наших закладів завжди була пріоритетом, завжди була відповідальною позицією. І ніколи міські заклади без підтримки міської ради, міської громади, міського бюджету не залишались. Ми на це і надалі розраховуємо, просимо про це. І сподіваємося, що спільною чесною працею ми дамо добрий результат громаді. Головне наше завдання – справлятися з вимогами, які ставить Національна служба здоров'я України, своєчасно, належним чином і в повному обсязі облікувати свою роботу, щоб отримувати за це кошти від Національної служби здоров'я України. Історія про те, що кластерні заклади більше отримують фінансування чи більше отримують коштів підтримки з боку держави на обладнання, на дороговартісний інвентар, який потрібен для того виду і рівня, і якості, і обсягів надання медичної допомоги в часі воєнного стану, в часі фінансової скрути в державі, ну, нами справедливо, мені здається, свідомо не ставиться зараз це питання перед Національною службою здоров'я України, ну, з огляду на об'єктивні обставини, адекватне сприйняття ситуації. Дякую, прошу Терезу Борисівну Стефанків, або якщо є питання, то вже хіба після спільних разом двох виступів. Прошу, Терезу Борисівну. Доброго дня всім присутнім. Як вже сказав Олександр Михайлович, 8 травня ми таки склалися в кластерний заклад.
І це є заклад надання вторинного рівня медичної допомоги. І заклад таким чином є в спроможній мережі. Звичайно, що об'єднання проходило досить тяжкий шлях, але ми вже нарешті вродилися 8 травня і готові і не припиняли надання допомоги. І працюють всі 4 структурних підрозділа. Працює структурний підрозділ клінічна лікарня, структурний підрозділ стоматологічна поліклініка, структурний підрозділ перинатальний центр і структурний підрозділ дитяча лікарня. Ці всі підрозділи надають допомогу, як і надавали. І ми зараз працюємо над тим, що ми маємо ще відкрити в кластерному закладі для того, щоб він відповідав всім вимогам. Наразі ми маємо 21 пакет, 12 з них пакетів об'єднаних. Ми змогли організувати роботу так, що ми досить швидко зуміли податися на всі пакети. Всі 12 пакетів нам підтверджено, і ми тепер очікуємо підписання договорів. Наразі у нас працюють всі структурні підрозділи чітко і злагоджено. Працюємо над новими рішеннями. Для того, щоб ми були кластерним закладом, нам ще треба зробити центр ментального здоров'я. Така вимога є у Міністерства охорони здоров'я і у Національної служби здоров'я України. І ми, власне, будемо це робити. Будемо працювати над ремонтами в закладах. То, що ми вже на зараз зробили, ми відкрили клінічні кабінети в клінічному підрозділі клінічна лікарня. І це дало змогу залучити ще додатково пацієнтів в нашій лікарні. І це об'єднання дає змогу зменшити і об'єднати ресурси, як матеріальні, так і лікарські. Для прикладу, якщо в перинатальному центрі працювали неонатологи або дитячі лікарі, наприклад, офтальмолог чи лор, працювали сумісники з інших лікарень, то тепер ці проблеми ми будемо закривати своїми силами, і у нас на то є ресурси, як матеріальні, так і людські. В кожному структурному підрозділі проводиться робота зараз над розвитком. Всі думають, що ми будемо найперший і найближчий час розвивати, ремонтувати, поліпшувати. Це така у нас вимога є до керівників структурних підрозділів, бо робота має проводитись, і ми маємо поліпшувати перебування наших пацієнтів в наших закладах і якісно і швидко надавати медичну допомогу. Якщо взяти по пакетах, то у нас працюють пакет реабілітації, він, до прикладу, у нас спільний, як в дитячій лікарні, так тепер буде спільний із клінічною лікарнею номер 1. Там і там надається реабілітаційна допомога, там надається дітям, а тут і надається в клінічній лікарні військовим в основному і мешканцям, які потребують таку реабілітаційну допомогу. Є ще спільні стаціонарні пакети, багато, 12 спільних пакетів, то є багато. І ми по цих 12 пакетах будемо, звичайно, поліпшувати якість надання медичної допомоги.
Об'єднання пакетів відбулося, але договори ще не підтверджені. І, як уже сказав Олександр Михайлович, можуть виникнути якісь проблеми з коштами, бо Національна служба здоров'я України може ці пакети розглядати до 3 місяців. Наскільки швидко вони їх розглянуть, ми, звичайно, з своєї сторони будемо намагатися і просити їх, щоб це було якнайшвидше. Але процес є процес, вони мають їх всі достеменно розглянути і підтвердити. Справа є ще й в тому, що Національна служба здоров'я України розглядає не тільки наші пакети документів. І в цілій низці областей відбуваються такі реорганізації, відбувається об'єднання пакетів. І поки вони не вироблять універсальний якийсь підхід, який буде рівним правозастосуванням, щоб не було, що для Івано-Франківська так, для, там, наприклад, Полтави по-іншому. Ну, тому це в них займає також час. Це з того, що ми з ними маємо спілкування. Ну, так, один з аргументів, чому воно займає до 3 місяців, це є те, що вони нам інформують. Але ми спілкуємося, і наша оцінка точно не 3 місяці. Ясно діло, що тут не тільки від нас залежить. Все, що в процесі і все, що передбачено процедурою, ми подали, ми отримали підтвердження, ми не отримали ще підписаних ними договорів. Ну, звичайно, підтвердження – це те, що до нас на момент подачі і станом на зараз зауважень від них нема до поданих нами документів. Ну, але процес розгляду і вже підписання, він у них займає час. Тому ми зараз в роботі, але в очікуванні. Дякую. Є питання до пана Левицького? До... Є. Прошу, будь ласка. Скажіть, будь ласка, якщо можна так сформулювати чітко, що зміниться для пацієнтів від того, що перестало бути 4 заклади, стало там 2? В гіршу сторону, на мою думку, нічого. Краще сподіваємося, що Національна служба здоров'я України, даючи нам вимоги і даючи нам, нарощуючи свої вимоги до того, яким має бути обсяг і якість надання допомоги, буде змінювати це, ну, в тому числі, наприклад, розширить там кількість аналізів дослідження, розширить спектри і види медичних послуг у рамках пакету, які надаються. Можливо, змінять протоколи лікування. Це не тільки від кластерного чи не кластерного закладу залежить. Але це змінює державу. Нормативи і порядок надання медичної допомоги встановлює держава. Лікарі – це ті, хто виконують медичні протоколи і нормативні документи щодо надання допомоги. Тому моє переконання, що держава буде змінювати вимоги, держава буде вдосконалювати методи і технології лікування, які підлягають застосуванню в рамках пакету надання медичної допомоги. Ну і лікарі зможуть, ну, скажімо так, спільно з пацієнтами забезпечити ту лікарсько-пацієнтську дисципліну, яка дає позитивний результат лікування. І що вона щодо змінилося для колектив? Тобто, чи змінилося навантаження, скажімо, на одному медичному працівника чи на одному лікарі до цього об'єднання? І чи довозить скоростю? Якщо так, то яка була кількість загалом 4 закладів? Зараз Тарасу Борисовну відповість, але що скажу одне. Всі працівники мали можливість і всім була запропонована можливість продовжити працювати відповідно до фаху, відповідно до освітньо-кваліфікаційного рівня. І це була позиція міського голови і виконавчого комітету, і ради дати можливість всім. Держава так, в тому числі реалізовуючи реформу, каже, якщо ви економічно не справляєтеся, значить у вас завеликі витрати, значить вам треба оптимізуватися. І одним, я не кажу, що єдиним, я не кажу, що обов'язковим, але одним з шляхів оптимізації держава, в тому числі на офіційних нарадах, всюди каже, що це може бути в тому числі і там скорочення штатів і так далі. Ну, станом на зараз в мене немає інформації, що хтось фізично постраждав з наших працівників. Але прошу більше Терези Борисовна. Тарас, просто правильно ваша посада. Директор КНП, клінічна міська лікарня номер 1 Івано-Франківської міської ради. Справа в тому, що я зразу на одне і друге питання відповім. Вимога була така для створення мережі спроможною, що лікарні в спроможну мережу входять тільки кластерні. Якщо б лікарня залишилась із цих 4 лікарень, якісь би лікарні залишилися неприєднані, то
Може бути така загроза, що цей рік ще загальні лікарні укладають договори з Національною службою здоров'я України, а на наступний рік такого може і не бути. І загальні лікарні лишаться сугубо на фінансуванні міського бюджету. Тому було вибране абсолютно правильне рішення і зроблено таке об'єднання. Що стосується лікарів і взагалі медичного персоналу, ми виконали вимогу міської ради і ніхто не був звільнений. Ну, звичайно, з медичного не лікарського персоналу, не середнього медичного персоналу. Звичайно, це об'єднання, як я вже сказала, дало змогу залучити працівників лікарні. Так, як я вже попередньо і казала, якщо, до прикладу, окулісти працювали в пологовому будинку зовнішні сумісники з обласних закладів, то тепер це працівники нашого закладу з підрозділу «Дитяча лікарня». Які мають інші навантаження, які мають повне навантаження. Так, і вони тепер можуть мати змогу отримати повне навантаження і працювати в одному закладі, і не бути, ну, звичайно, адміністративні вимоги там ми виконали, і є в адміністрації якісь зміни. Але вони ніяк не впливають ні на пацієнтів, ні на якість надання лікувальної допомоги. Прошу, будь ласка. Добрий день, я на Зеленці на Винпост. Хочу спитати, за яким принципом обирали керівника та чому не було оголошено конкурс на цю посаду? Бо законодавство зараз не передбачає обов'язку для цього. Тереза Борисівна призначена на посаду керівника, в тому числі і до закінчення воєнного стану. Після того міський голова може прийняти це рішення в установленому порядку. За принципом підбирали того, хто може фахово справитися з викликами, бо НСЗУ нам сказали прямо. Ну, я, якщо ви були уважні, я доповідав, що це були великі зусилля. Ніхто не вбачав у місті Івано-Франківську другого кластерного закладу. З великою довірою ставлюсь до вас усіх. Думаю, що ми, хоч ви і медіа, ви розумієте, яку інформацію можна, а яку і не варто. Все-таки я вірю в патріотизм і любов до міста з боку кожного з вас. Я так скромно і тактовно вам скажу. У нас в одному закладі, який є кластерним, який також має ще забезпечити і підтвердити відповідність вимогам щодо кластерних закладів, які ставить держава, у нас в одному закладі частина закладу не задіяна для цивільних потреб. І якщо б ситуація, в тому числі геополітична, стратегічна і воєнна в Україні, могла розвиватись так, як ще загроза їй є, то розширення не цивільної частини могло би зумовити різке зниження потенціалу і зниження можливостей надання медичної допомоги міському населенню, міськими закладами. Я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі, правда? І якщо б міська клінічна лікарня номер 1, не будучи об'єднаною з іншими трьома закладами, кожен з них був би просто закладом загальним, в тому числі через, не дай Бог, скрутне становище, сказали би, ваші заклади, ви займайтесь, фінансуйте. Повірте мені, це величезне навантаження, місто не може собі це дозволити. Місто, ну, теоретично, напевно, це би робило і не давало би можливість цим закладам загинути. Ну, але я не знаю, як би це було витримати це навантаження. Так от, якщо б у нас не було кластерного закладу, то ситуація могла би бути такою, що для надання своєчасної, в належному обсязі, в тому числі великій кількості пацієнтів медичної допомоги, лікарня центральна міська клінічна могла би мати з цим величезні труднощі. І це було зусилля велике попрацювати, щоб міністерство погодило і дозволило другий кластерний заклад. Ми доказували чисельність населення громади і все інше, і все інше. І оцим вимогам треба, щоб хтось відповідав, щоб потім можна було когось спитати. Я, в тому числі, як та особа, яка просила і рекомендувала Терезу Борисівну, казав, що це має бути той, хто може справитися з цими викликами. Організувати колектив, встановити і відновити чи переналаштувати внутрішню трудову дисципліну. Комплаєнс і ставлення до пацієнтів. В тому числі і якісь там нетипові, аморальні чи якісь там інші загрози, які хтось десь там на паркані може писати, я не знаю, так?
бо ми бачимо різне. Але якщо так трошки ще ширше зайняти час, не знаю, на що я це роблю. Так от я вам скажу, я не чую від військових, від родин загиблих, від найвразливіших категорій, принаймні міський голова категорично наполягає на увазі до цих людей, до всіх, але тут принципово прискіплива увага, щоб ми чули неправомірну вигоду, якісь там вимоги, якісь там ще щось, хтось за щось комусь платив. Якщо така інформація є, і це передбачено пакетом надання медичної допомоги, це передбачено тим, за що платить держава, просимо сигналізувати Терезі Борисівні, мені, міському голові, але в конструктивній, не анонімній, відповідальній манері, і це буде підтримано. Останнє, що у нас було, претензії до харчування у міській клінічній лікарні номер 1. Створили комісію, розібралися родини військовослужбовців, представників військовослужбовців, провели анонімне анкетування, провели департаментом охорони здоров'я області. Ми не думаємо, що вони не об'єктивні, так? Контроль без нашого відома ми не знали. Відповідально, по-чесному, всі зрозуміли, що зауважень і претензій як таких немає. Тому закликаю вас так само не думати, що хто хоче заважати і не шпорити, то він молодець. Але до громадського відповідального і чесного контролю це ваше право, а наш обов'язок не нехтувати. Любий час, будь ласка. Дякую, прошу. Дякую, я прошу вибачення, що я зайняв час. Є питання ще до. Зараз подивлюся, чи в інтернеті немає. Оля, вам треба цей. Я ближче поставлю. Ось так, добре? Добре, якщо зроблю, вибачте. Один коментар. То до мене, то я відповім. Про роботу літніх шкіл та літніх оздоровчих в закладах освіти. Отож, традиційно в закладах загальної середньої освіти будуть відбуватися табори різного спрямування, так звані мовні школи, але не тільки мовні, як це було традиційно, лінгвістичні, тобто вивчення поглиблено того чи іншого, тої чи іншої мови, якщо буде у нас і школи цифрової освіти, освіти літньо-спортивно-оздоровчі, християнські школи і також п'ятий ліцей проведе наметовий табір. Варто зазначити, що будуть працювати і позашкільні заклади впродовж цілого літа. Деякі з них будуть працювати у червні-липні, і в серпні місяці буде працювати позашкільний заклад за місцем проживання, де в різних мікрорайонах нашого міста, в різних клубах буде відбуватися дозвілля. Всі дозвілля в позашкільних закладах будуть відбуватися за певними напрямками і за специфікою роботи того чи іншого закладу. Тому ви можете віддати своїх дітей по тому напрямку, який найбільше цікавий дитині. З графіком, з повністю, з переліком тих чи інших активностей можна ознайомитися на сайті даного закладу та їхніх фейсбук-сторінках, а також на сайті департаменту освіти та фейсбук-сторінці департаменту освіти. Наприклад, міська дитяча екологічна станція, вона буде займатися повністю екологічним напрямком, тобто вона буде привчати дітей до того, як зберегти нашу планету. Також дитячо-юнацький пластовий центр, він діє, в нього будуть виїзні табори та вишколи, які є для їхньої спільноти. Тому, будь ласка, в кожного є контактний телефон, ви можете звертатися, і ці всі активності будуть безкоштовні впродовж цілого літа. Табір «Лімниця» відновлює нарешті свою роботу. 2 роки табір не функціонував. І зараз, починаючи уже з 9 червня, відбудеться перша зміна. На кожну зміну
850 гривень є доба. Ось є графік роботи, на кожну зміну є вільні путівки. Тому, якщо хтось бажає придбати путівку, то звертайтеся за номером телефону 097-96-06-887. Також до трішки старших осіб, які мають педагогічну освіту і хоче попрацювати, то є можливість працевлаштуватися в табір «Лівниця». Будь ласка, телефонуйте за цим же номером. Директор пані Ліда Сворак активно запрошує всіх долучитися до роботи в таборі «Лівниця». В першу чергу буде стосуватися оздоровлення дітей пільгових категорій, але ви можете також придбати путівку. І в першу зміну 105 путівок придбані за кошти місцевого бюджету. Туди буде направлено 100 путівок дітей УБД, дітей загиблих військовослужбовців, а також будуть відпочивати діти з Кремінної Луганської області. Тому коротко так все. Чи є питання? Багато інформації поширено, і батьки в більшості слідкують за цим. Ну, табір «Лівниця» відновив свою роботу, тому для нас зараз набрати працівників і, зрештою, дати якісне літнє оздоровлення. Щодо питань, то було, чому забудовується парк на Молодіжній, від мера немає жодної редакції, ну, напевно, що редакції. Мені невідомо, що у парку Молодіжній щось там будується. Навпаки, нещодавно силами управління інвестицій та міжнародних проєктів був виграний міжнародний проєкт, який буде реалізовуватися щодо облаштування даного парку. Тобто мова йде про реконструкцію цього парку за кошти Європейського Союзу. Тому уточніть це питання, якщо нас глядач бачить. Чи є ще питання? Якщо нема питань, всім дякую, всім гарного дня. Дякую.